Хочу насамперед сказати, що навіть коли йшов на цю посаду, та й попередні рази я демонстрував, що абсолютно не держуся за чиновницькі крісла і вважаю, що робити це не є нормально. Окрім того, я вважаю, що абсолютно справедливо і логічно, що роботодавець має право вибрати собі команду, в тому числі і людину, яка буде займатися галуззю охорони здоров'я. Наперед вам скажу, що я дуже надіюся і переконаний в тому, що ця людина буде фахова. Я готовий допомогти, підсказати, якщо буде в тому необхідність.